А далі ми розкажемо таке, що кожен сєпар, який думає, що він зараз може відсидитися в тилу і розказувати всяку дурню, чинити свої справки, от ви далеко помиляєтесь. Тобі розкажу, з чим я стикнувся недавно в супермаркеті. Uh-huh. Ходить такий чувачок з порожньою цією кошечком такий, ну знаєш, така, знаєш, то як було колись такі пісочні штани блестячі, ото як на випускні вдягали оці костюми, mm-hmm. заправлена така футболка. Люмінесцентна, яка випалювала та, очі потім. Випалює, знаєш, така, оця майка така з короткими рукавами, де отак все розвивається на вітру. І ходить і таки говорить, алло, я не розумію цього, як можна брати оружие і стріляти в других людей, я все не розумію, як це можна робити. Я думаю, я такий стою, думаю, а воно ж показово, Павло uh-huh. робить це, знаєш, щоб всі чули і бачили це. Я недовго думаючи, піднімаю так телефончик, кажу, алло, Анечка, скажи мені, будь ласка, а цей номер СБУ, що сєпарів здавати, який? Понимаєш, Коля казав нам. Лайфхак, записуємо. Цього чувака просто знесло з супермаркет, але чувак, знай, що ти десь поблизу мене живеш, і я вже тебе двічі бачив. Це для тебе попередження. А інше попередження, яке сталося в Києві, давай про нього теж розкажемо. Про пані одну. Це ще, до речі, тому чуваку, адепту Руского міра, який був біля Сергія, дуже повезло. Сергій ще так культурно-інтелігентсько це все провів, тому що одна бабка, руська жінка, яка кликала Руський мір в Києві, взагалі причепилась до дітей. Це було в Солом'янському районі. Я, до речі, там неподалік живу, не бачила цього, але була вражена. Діти продавали іграшки, щоб передати кошти на ЗСУ, тому що тут навіть собака, і це я в хорошому сенсі слова, реально будь-хто, кожен долучається до того, щоб допомогти нашим армійцям бити окупантів. Значить, діти продавали іграшки, вона продавала якісь огірки корнішони, непонятно що, і підійшла, просто знесла їм стіл, поламала іграшки, але зате її повозили по асфальту. Дивимося. Хочеш міліцію визнати знову, чи що це Не схвалюємо, не засуджуємо, констатуємо. А на інших сєпарів, і упоротих, і колаборантів, і москалів чекатиме ось таке, тому що святі гаймерси працюють, українські збройні сили бомблять склади, і, як кажуть Міноборони України, тепер найменш популярніша посада серед москалів – це завскладом. Ось чому.